Привіт, чемпіони. Доброго здоровечка. Сьогодні в нас буде фітнес-трансляція. Давненько я вже не проводив, не було часу. Знаєте, як банально прийшла ідея зробити трансляцію. Дякую Віктору, який є у Львові. Він мене надихає на такі трансляції, де буду максимально концентрувати на інформацію, яка буде корисна. Не буду бити на те, що там коронавірус. Давайте будемо говорити, як його долати, чи якісь штуки. Про це інформації дуже багато ви можете здобувати в великій кількості дієтологів. Сьогодні будемо говорити на найпоширеніші проблеми, які є в людей. Проблеми, які потрібно вирішувати, і проблеми, які будуть виникати. Можливо, у вас виникають якісь проблеми в досягненні вашої цілі. В кожної людини є якась певна важкість в досягненні якоїсь цілі. Тому будемо з вами про це говорити. Сьогодні більш-менш така відкрита трансляція для того, щоб відкрити ті запитання, які є записані, занотовані, і запитання, які будуть у прямому ефірі. Всім привіт, чемпіони! Радий бачити, радий позитивній енергії. Я думаю, що почну з тих запитань, які в мене є занотовані. Це буде справедливо, коли люди їх задають їх першими. Я можу максимально сконцентруватись на них. Так. Не знаю, я їх згубив рані. Секундочку. Скажіть мені, будь ласка, як чути, хто буде на трансляції, хто буде бачити трансляцію? Скажіть мені, будь ласка, як чути, як видно, як трансляція проходить? Я мав занотовані ці запитання, і вони десь в мене вилетіли. Добре. А, ось тут. Добре, давайте з вами побавимося в такі певні налаштування ендокринної системи. В будь-якому випадку, те, що тема піднялася в минулій трансляції, був вплив ендокринної системи. Вплив ендокринної системи на наше схуднення, на наш набір, взагалі на всі процеси в нашому організмі. Я дуже-дуже хочу купити собі мікрофон Bluetooth, мене так і бісить оцей мікрофончик, який торчить з тим шнурочком. Але все ж таки, давайте зараз будемо конкретно говорити. Вибачте, можливо, я буду десь збиватись, можливо, буду десь злитись, але хочу максимально концентровано дати відповідь. Добре. Значить, по ендокринному жирозпаленню. Багато людей думає, що вони спалюють жир в моменті. Тобто, коли вони тренуються, от ви тренуєтесь, ви спалюєте жир. Це насправді процес, який проходить от саме в моменті, коли ви тренуєтесь, особливо люди кажуть, я йду побігаю, я буду тренуватись на велосипеді, я буду ходити в спортзал для того, щоб максимально пропотіти, оскільки піт – це показник жирозпалення. Це великий обман, який можна, не знаю, піднімати і говорити, тому що це ілюзія певної активності для досягнення цілі. Навіть кардіо може приносити зворотній ефект. Ви можете втрачати м'язовий корсет, і можете додатково не спалювати жир. Тобто виходить так, що ви будете себе робити більш дрищовим і не спалювати при тому жир. В цьому якраз вся проблема. Давайте ми з вами поговоримо, як зробити так, щоб ви логічно підійшли, як зробити так, щоб ендокринну систему використовувати для того, щоб робити процес жирозпалення. Ось. Для того є певний фундамент. Цей фундамент, який нам важливо з вами закріпити. Фундамент жирозпалення, він має в собі основу викинути лайно з голови. Це лайно з голови, яке нам нав'язують блогери, деколи слухаю інформацію з сторони, для того, щоб оцінювати, наскільки зараз йде розвиток синхрон, тобто що люди дають назовні, яку інформацію вони посилають, тобто відомі люди. Та? Є дуже багато розумних блогерів, ютуберів, які дають контент, який варто поглинати. Так? Є дуже велика кількість інформації, яка, ну, це десь 90%, я б назвав шлаком, тому що якраз от ті, хто пропагандують кардіо, типу, як схуднути, йди побігай, та? Типу, йди побігай, йди роби це. Біг і будь-яке кардіо може всередині системи
зовсім по-іншому сприйматись. Давайте візьмемо, зануримось в ендокринну систему. Ви приходите у спортзал, ви починаєте діяти, починаєте робити кардіо. У вас йде прогрів. Тобто термогенез, тобто процес балансу, такий от тепло починає збільшуватись в організмі, його треба виділяти, виділяється під, ви починаєте розігріватися. І багато людей думають, що цей процес, він несе в собі жирозпалення. Цей процес банальний. Втрати вітамінів, на першому фоні це вода, звісно, в виді поту, так? І далі ви втрачаєте водорозчинні вітаміни, оскільки вони втрачаються. Жир, жодний жир там не спалюється. Тут ілюзія, яку варто викинути з голови назавжди. Спалення жиру проходить в наступний момент. Коли ваш організм має низький рівень стресового гормону, який психологічно стресовий гормон, ми знаємо, кортизол, коли він має низьку позицію, всі інші гормони можуть функціонувати більш-менш нормально. Добре, ще доповню. Є такий гормон глюкагон. Він, в принципі, є антагоністом інсуліну. Наприклад, інсулін бета-клітини підшлункової залози продукують, а альфа-клітини продукують саме глюкагон. Виходить так, що коли ці два гормони, от кортизол і глюкагон, є в дуже сильній концентрації, можна забути про будь-яке жирозпалення. Багато людей кажуть, добре, як тоді зробити мені тренування максимально ефективним? Зробити так, щоб твої наднирники, а саме твій мозок, гіпофіз, дав сигнал наднирникам виділити певний гормон. Що за гормон? Які гормони виділяються і дають нам повну позитивну функцію жирозпалення? Першими класними запускачами цього всього є норадреналін і адреналін. Гормони наднирників. Тобто це гормони, які ми можемо вважати стартом нашого процесу ліполізу. І от ми зараз вже з вами запустили цей гормон, але щоб це запустити, потрібно зробити міні-стрес. І ви не маєте накричати на свою другу половинку, сказати, яка вона погана, ви суперкласні, егоїстичні. Ні. Цей гормон виділяється якраз кортизол. В ці моменти, коли ви стресуєте, коли ви прокручуєте щось в голові, ну, тобто це називається такі думки самознешкодження. Та? Кортизол, в принципі, буде цьому сприяти. Вам потрібно зробити акцент на адреналін, норадреналін. Ви скажете, Ростик, ну добре, а що мені тоді робити? Пригати з парашуту? Ну, чекай. Я не можу кожного разу пригати. Я мама трьох дітей, або я батько там... І потрібно мені забезпечувати сім'ю, який адреналін, де його візьму? Купити мотоцикл, ганяти по Кульпарківській у Львові? Ні, давайте так. Ви можете виділити норадреналін і адреналін якраз на тренуванні. І ми з вами будемо зараз приходити логічно до того, щоб це тренування було стресовим для вас. Що таке стрес для організму, так? Ви скажете, ну дивись, я, в принципі, після кардіо виснажуюсь. Я дуже класно виснажуюсь, я відчуваю, як моє тіло, воно, ну, таке в тонусі. Тепер уявіть собі, що є дві паралелі. Кардіо-тренування і тренування, які проходять, наприклад, силові. Я не рекомендую вам зараз дивитись на... Я вже завжди хочу говорити по-іспанськи, барра вони називають, гриф. Я не рекомендую вам брати гриф з 300 кілограм і там робити так, щоб травмувати собі щось. Ні. Ми з вами будемо робити трішки логічніше. Ми будемо підходити до цього грифу або до маленьких гантель і робити цей стрес позитивний, коригуючи повторення, коригуючи амплітуду, коригуючи інтенсивність. Тобто є різні типи коригування, і не обов'язково брати велику вагу для того, щоб дати організму стрес. Як кажуть багато атлетів, ваш організм, він не знає, скільки ваги знаходиться на певному тренажері, чи на певній штанзі, чи в гантелях. Там немає написано скільки. Проблема в тому, що багато людей якраз і думають, я беру більшу вагу, люди збоку дивляться на мене, це, напевно, буде мені додавати більше стимулу, я буду сильніший, буду виділяти ці гормони адреналін, норадреналін. Банальний перший, от зараз ми можемо опиратися на основи вчених, так? Коли проводили аналізи. Аналізи тих атлетів, які тренуються, і от брали в них гормони поступово. Давайте дивитися на шкалу. Тобто, виходить так, що норадреналін і адреналін, ці гормони, вони виділяються не зразу. Першим підняття йде який гормон? Як ви думаєте? Частково трішки піднімається кортизол. Кортизол піднімається, оскільки... Знаєте, яка причина? Нам важко розпочинати тренування. Наш організм розуміє, що знову ж таки якийсь психологічний маленький стрес, де буде, відповідно, легко розібратись. Так? Ну, тобто, ми потім будемо далі розжовувати, яка буде активність, та ніяк. І тут ви приходите в спортзал і думаєте, прокручуєте це в голові, виділяється трішки кортизолу, а потім починаєте бомбити гантельки, розігріватися. Тобто, починаєте
активовувати ваші м'язові волокна. Вони починають що робити? Вони починають вібрувати. Тобто йде вібрація волокон. Да? Якщо ви працюєте правильно, тактично, наприклад, деякі люди кажуть, я працюю спиною, відчуваю там біцепс, так? Антагоністи. Нічого страшного немає у цьому, але все рівно щось ви робите у техніці неправильно. Давайте будемо дивитись так. Якщо ви працюєте спиною, ви відчуваєте виснаження локальне в спині, у вас йде потім така своєрідна вібрація, тобто м'язи, вони, тобто актин, міозин – це два білки, так? Вони між собою, вони з'єднуються, потім розщепляються, з'єднуються, відщепляються. Це виходить на фоні того, що використовується АТФ. АТФ – це аденозин-трифосфат. Це в даному випадку, можна сказати, наша гривня, якою ми обмінюємося в світі, наприклад, за цінність якусь, так? А тут виходить енергетична одиниця, яку використовує наш організм, звалює два фосфатики і дає нам енергію, тобто хімічний процес, хімічна енергія. І оці білки, вони щепляються і розщепляються. І виходить так, що коли ви працюєте з логікою, коли працюєте з використанням не більшої ваги, так, а ви працюєте з використанням тих трьох пунктів, які я озвучив раніше, ви даєте потенційне виснаження м'язам, тобто вони отримують перший стрес. Це переходять з аеробного, звичного для нашого організму режиму. Чомусь поганий зв'язок. Давайте подивимось. Можливо, зараз буде хороший. Напишіть мені, будь ласка, плюсики або поставте сердечко, як мене чути. Напишіть, будь ласка. Як мене чути, чемпіони? Напишіть мені, будь ласка. Чути добре. Ще би було б добре декілька коментарів для того, щоб я зрозумів, чи все-таки добре, чи не добре. Плюс. Значить, давайте ми тоді розберемо цей момент, так, переходу. Ми звикли з вами працювати в аеробному режимі. Давайте поясню, що таке аеробний режим. Так? Коли ми з вами ходимо, ми з вами там не переходимо в процес, наприклад, печіння м'язового, так? Ми з вами рухаємось, живемо, і це дуже вигідно для нашого організму. Він має таку функцію вигідно, так, жити. Жити, використовувати, наприклад, в балансі. Назвемо це гомеостаз. Виходить так, що ваш організм, він еквілібрується, так? І виходить, ви прийшли в спортзал і починаєте довбасити, коли кисню не вистачає для того, щоб робити в циклі Кребса, робити, продукувати, наприклад, використовувати оце АТФ, вивільняти це АТФ, вивільняти з нього енергію, не вистачає того кисню. І організму потрібно робити кардинальне рішення, кардинальну зміну. От тоді вже починається перший стрес. Виходить так, коли ви відчуваєте локальне печіння, наприклад, в м'язі, в якому ви працюєте, особливо, коли це велика група м'язів, стрес прибавляється дуже швидко. В цей момент кортизол просто вивітрюється, він не потрібен. Тобто, знаєте, як приходять норадреналін і адреналін і кажуть, так, пацани, свалюйте всі, ми будемо зараз все вирішувати. В того чувака чи в тої тьоті проблеми, нам треба піднімати паніку і піднімати так її активно, щоб ця людина не втратила, наприклад, можливо, вони ж не знають, що зробиться зовні, та? Є стрес, тобто такий стрес відбувається дуже рідко. І цей стрес потрібно підтримати, і щоб людина вижила в цей момент. Тобто організм зацікавлений, щоб ви вижили. Тут починається саме цікаво. Кортизол просто відвалюється, і він виходить. І вас починає діяти норадреналін, адреналін. На фоні діє процес анаеробний, де ви використовуєте глюкозу невигідно. Перший момент – це коли, наприклад, ви використовуєте аеробному режимі. Отримуєте 32 АТФ з киснем. Кисень і глюкоза отримуєте 32 в циклі Кребса. Але коли у вас немає кисню, тобто ви не можете забезпечити себе достатньо киснем при тій інтенсивності, яку ви робите, виходить так, що піднімається інший процес. Чемпіони, анаеробний процес використовує і вивільняє 4 АТФ. Але йде ще на використання цього процесу певна енергія. Тому ми рахуємо 2-3 всередині в цьому діапазоні. Уявіть собі, наскільки невигідно. В 10 разів ви невигідно використовуєте глюкозу. І тут починається процес логіки. Тут починається процес жирозпалення на фоні гормонів. Перший процес – спалити той запас. Наприклад, уявіть собі, що у вас є мета збанкрутіти повністю, от витратити всі гроші. Я колись дивився передачу, це був, напевно, Скрябін, можливо, пам'ятаєте, він проводив шоу, де їздив з людиною, вона мала потратити гроші на певні якісь там продукти, тобто вона мала логічно витратити більше грошей, і деколи вони не встигали ці гроші витрачати. От в нашому організмі першою стратегією є спорожнити глюкозу.
А бухаємо водкою пива. Ну, дивись, якщо тобі важливо бухати водкою пиво, я думаю, тобі трансляція ця не буде цінна, чемпіони. Не знаю, давай я тебе заблокую, щоб тобі не було, знаєш, незручно, не дискомфортно поскаржитись на коментар. Окей. Давай, зараз ми тебе заблокуємо. Є. Ось, і значить ви маєте потратити велику кількість грошей. От в цьому телешоу мені дуже подобається ця паралель, так? І виходить, ваш організм, він також має рівень глюкози. Є гіперглікемія, є гіпоглікемія. Коли, наприклад, глюкоза в низькому або високому рівні. Ваш гіпоталамус, він завжди знає всю інформацію. Гіпофіз в даному випадку виділяє, продукує гормони. Але гіпоталамус робить фільтрацію. Фільтрацію глюкози нашої крові, скажете, всі ми знаємо про інсулін, всі ми знаємо про те, що він дуже такий поганий, добрий гормон. Хтось знає його в добрій стороні, хтось поганій. Блін, є баланс в нашому організмі. От, наприклад, в гіпоталамусі завжди є такий стабілізатор. Так? Коли він бачить, що глюкоза падає, він робить все, щоб її підняти. Коли він бачить, що глюкоза висока, він робить все, щоб її опустити. Наприклад, це своєрідний командир у роті. Так? Рота – це армійське слово. Роті. І виходить така ситуація. Ви починаєте вже трішки розуміти, як працює вся система. Тобто ви ловите систему в анаеробному стилі, невигідно використовуєте глюкозу. Тобто виходить так, що ви робите такий, знаєте, обхід. Ви не використовуєте глюкозу вигідно, і рівень цукру різко починає спадати. Коли спадає рівень цукру різко, підходить на допомогу інший гормон. Гормони, от саме глюкагон, так? Це є антагоніст гормону інсуліну, анаболічного гормону. В тому якраз ця проблема. Для організму, але не для нас. В нас запускається процес, якраз оцей, коли ми спускаємо нашу глюкозу, і вона піднімається. Але вона може підніматися за рахунок чого? За рахунок амінокислот. Чемпіони, глюкагон він не перебирає. Він може зробити так, щоб розщепляти ваші м'язи. Наприклад, як марафонці. Ви подивіться на марафонці. Я ще не бачив жодного марафонця підкаченого або з естетичними м'язами. Вони палять все. В більшості глюкагон запускає якраз катаболічні процеси саме амінокислот, буфер амінокислот крові. І коли цей тиск, навантаження триває дуже довго, ви ламаєте ваші м'язи. Тому нам потрібно зробити так, щоб глюкагон йшов в періодизації, щоб ми не робили ніяких таких кроків, які можуть заважати. Тобто, це підсвідомо ми маємо розуміти. Ми до того, як йдемо на тренування, забезпечуємо наш організм енергією і в кращому випадку білковою. Так, я не говорю зараз про м'ясо, я не пропагандую там ні свинину, ні інші види білку, які швидко засвоюються. Дуже добре засвоюються протеїни з горіхів, з всіх інших також там, навіть з того ж самого перцю, томату. Тобто є білки, які гарно засвоюються. Просто вам треба зрозуміти одну штуку, що нам треба дати буфер. Ми цей буфер запихаємо, протеїн є, ми не хвилюємося, що ми втратимо м'язи, і ми можемо йти тренуватися на анаеробний стиль. Тобто ви відчуваєте, що ваш організм починає морально виснажуватись. Наприклад, деякі учасники клубу сексуальних тіл отримують від мене різні програми. І коли їх запитую в різні моменти, як вони себе почувають на тій чи іншій програмі, вони мені чітко дають відповідь, я знаю, що очікувати від них. Яку відповідь очікую саме від цього клієнта, наприклад, з програмою «Трійця». Та? Я знаю, що ця програма «Трійця» буде виснажувати не ментально, не морально. Тобто, нервова система не вбивається, ендокринна система не вбивається, м'язевий корсет максимально отримує стрес, задіваючи трішки нервову систему, оскільки вони дуже сильно зв'язані. Виходить так, що людина, коли тренується, вона відчуває потім релакс, вона відчуває кайф, що дуже важко відчути після того, як ви тренуєтесь на кардіо, там, 2-3 години. В тому якраз весь прикол. Доброго здоров'я, Вадиме, доброго здоров'ячка всім, чемпіони. Я тут деколи просто заходжу в думку, і мене важко викинути звідти. Якщо будуть якісь питання, ви їх пишіть, я обов'язково розгляну. Добре, при схудненні алкоголю потрібно чи не потрібно? Напишу, дам відповідь трішки пізніше. Тобто, виходить так, що ми з вами переходимо. От ви кажете, піднявся, значить, в мене був кортизол, піднявся потім норадреналін, адреналін, залежно від того, як ви почали тренуватись. Далі починає йти саме оцей гормон, який називається глюкагон, тобто він якби контргормон, який супротворічить повністю інсуліну. Та? Він робить всю двіжуху, щоб підняти глюкозу. І він може використовувати будь-які матеріали. Але коли ж проходить процес, який називається ліполіз,
який нас цікавить. Що таке ліполіз? Ліполіз – це коли ми використовуємо наші жири для того, щоб утворювати кето-тіла і використовувати їх як вид енергії. Відповідно, на фоні глюкагону, коли цукор в нормальному рівні, тобто виходить так, що жир спалюється, коли в нас рівень цукру в нормі, чемпіони. Рівень цукру в нормі і спалюється жир в більшості випадків. Хіба що виняток – це коли піднімається гормон росту під час сну, ми тоді спалюємо жирок. Тоді це виняток. Але в більшості випадків має бути баланс. Тоді організм розуміє, все прикольно, все класно, але мені не вистачає енергії. Тобто я можу запустити процес, який, правильно, ліполіз. Одним з головних гормонів, який буде звучати в організму, типу, можна запускати процес, як він називається? Гормон ліптин, який продукується не ендокринними залозами, він продукується саме клітинами, жировими клітинами в нашому організмі. От тут, знову ж таки, продукується проблема. Давайте так, добре, ви тренуєтесь, ви виділили всі класні гормони, і вас не вистачає ліптину. Тобто ваш мозок не може сприйняти інформацію, що є достатньо, наприклад, жиру для того, щоб можна було запускати його в процес. В яких випадках в людей є така проблема з тим гормоном? Так? Чому, наприклад, американці зараз роблять ін'єкції цього гормону для того, щоб запустити проблемні ситуації з худобою? Люди, які мають поза 150 кг, вони їм роблять такі ін'єкції. Чому вони це роблять? На якій основі? Цей гормон може не виділятися в кров в достатній мірі по простій причині, тому що йде пережимання, особливо коли в людини високий вісцеральний жир, а це стосується великої кількості чоловіків. Тобто, коли живіт максимально роздутий, знаєте, кажуть, вагітний пішов, так? Ви отримуєте блокування виділення гормону ліптину. Це проблема. Це проблема, яку медики підняли, яку медики закривають, яку медики прощупують. Зараз йдуть ін'єкції. Ну, я думаю, що ін'єкції – це вже крайній випадок, і вам не потрібно себе до цього доводити. Вам потрібно зробити так, щоб ваш організм поступово отримував цей гомеостаз, і цей гормон, який виділяється саме жировою тканиною, вас був в максимумі, щоб він у вас піднімався. Тобто, коли у вас є оцей баланс гормону ліптину, коли глюкагон піднімає цукор, використання енергії проходить в типі гормональному, тобто анаеробному режимі, коли ви працюєте важким стилем, не обов'язково з важкою вагою. Це, що я говорив, якщо ви пропустили, верніться назад у відео, подивитись потім до кінця. Ви запускаєте процес, який в подальшому 3 дні після тренування робить жироспалення. Ви спалюєте ваш жир 3 дні після тренування. І знаєте коли? Спите. Ви спите на фоні гормону росту, який робить відновлення в нашому організмі. Знову ж таки, це вже окремий гормон, у нього є своя окрема картина, окрема стежинка, як з ним працювати. Ви починаєте отримувати прогрес жироспалення. Тепер давайте відповім на запитання. При схудненні алкоголь взагалі не можна. Учасники клубу сексуальних тіл, які ви бачите результати до та після, вони вживають алкоголь. Проблема в тому, що є люди, які його вживають неправильно. Багато людей, приходячи в клуб, вони розуміють, в які моменти вони можуть вживати алкоголь, в які моменти вони можуть його не вживати, щоб не блокувати свій прогрес. Ви скажете, ну я люблю випити там з друзями ще якусь штуку. Добре, ви це можете робити. У вас завжди буде вибір для того, щоб випити алкоголь і все рівно отримувати свій прогрес. Просто для цього потрібно буде враховувати певні пункти, йти по стратегії пам-пам-пам-пам. Якщо ви цю стратегію не вибудуєте, у вас не буде йти прогрес жироспалення. Тобто етил – це молекула, яка проникає всюди. Вона проникає, знаєте, в чому її проблема? Вона проникає як в клітини, та через мембрани, тому що вона проходить крізь жир і крізь воду. Вона водорозчинна, жиророзчинна. Тут виходить так, що ця молекула в першу чергу навантажує печінку. А ваша печінка – це основний з органів, який також має запас глікогену. Це вже другий акумулятор, про який ми ще не говорили, він теж поступово звільнюється в процесі ліполізу. І виходить, ви себе замикаєте. Тому я просто тим людям, які люблять побухати, будемо говорити, як воно є, не рекомендую тренуватись в день, коли вони бухають. Тому що печінка і так в шоці від того, що вони роблять. Позбутися, знаєте, уявіть собі, що до вас прийшов вірус, наприклад, ми всі знаємо грип, та? От для печінки розібратися з токсинами, з канцерогенами, які утворюються там при жарці великій кількості, простіше, ніж з молекулою, яку важко контролювати, яка може пролізти куди захоче зараза.
От уявіть собі, що це міні-коронавірус для вашої печінки в даний момент. Тобто, в той момент ваша печінка не може розконцентровуватись, в неї є два ферменти для того, щоб її розщепити. І вона може займатися тим впродовж до 48 годин, щоб вивести це лайно з вашого організму. Тому що вона вважає, що це лайно. Ось, відповідно, коли ви вживаєте алкоголь, ви маєте про це знати. Тобто, ви стаєте іншою людиною? Ні. Ваші нейромедіатори блокуються. Етил починає грати по ваших слабких нотках. Тобто, для кожної людини, чому ви скажете, добре, чому алкоголь для кожної людини по-різному впливає? Чому так відбувається? Тому що в кожної людини є певні ферменти, два ферменти, які працюють. Хтось якийсь працює швидше, якийсь слабіше, так? Але нейромедіатори, які реагують на алкоголь, це, наприклад, гамма-масляна кислота, в першу чергу вона потрапляє під обстріл. Гамма-масляна кислота відповідає за наш релакс, за наші спокій. І люди, які бухають, хоча б раз в день випити пиво, це вже, можна сказати, людина бухає. Раніше я цього не розумів, знаєте, для мене було людина, яка бухає, вона бухає 3-4 пива в день. І раніше я також не розумів, типу, а як це попливає на мене? Ну, добре, ну п'ю я пиво і що далі? Але це гра з нейромедіаторами. Потім, щоб ви заганяєте себе в кредит перед організмом. Тобто ваш організм буде виходити з цього стану дуже довго, за те, що ви покайфували півгодинки-годинку на якомусь там високому рівні гамма-масляної кислоти, хоча це була не гамма-масляна кислота, а етиловий спирт, який заблокував рецептори ваших клітин, що сприймають гамма-масляну кислоту. Тобто в подальшому велика концентрація глютамату, тому що організм бачить, що рецептори заблоковані, виділяє глютамат, такий нейромедіатор, який не зробить бу-бух, просто драйвовими, і починає гіперфункція бути. Людина починає бути ненормальна. Ви знаєте, наприклад, я спілкуючись з людьми, які п'ють довгий час, я бачу, що вони, можливо, навіть себе якось ментально контролюють, але їхнє тіло, воно просто дергається, руки трясуться. Чому кажуть, перевір тест на алкоголіка, так? Оцей тремор, цей тремор не відбувається просто так. Найтонкіші нейромедіатори, які фіксуються, які працюють, які ми можемо контролювати, вони за рахунок гамма-масляної кислоти працюють. І коли в нас йде тремтіння в кінчиках пальців, це перший признак того, що ми стаємо на високому концентрації глютамату. Глютамат – це нейромедіатор, який може бути завищений. Наприклад, є, які навпаки діють, наркотичні засоби, так? Ми з вами не будемо про них говорити. Але є реально, які просто роблять людину супер-гіперактивною, вона там бачить чуть не космос, якісь певні думки, там проривається пам'ять. От, я знаю людей, наприклад, вегетаріанців, які там класні вегани, все в них чік-пук, але вони курять марихуану. Ну, типу, я буду тут, знаєш, за здоров'я битися, тут все влаштовувати, але ж марихуана, вона, типу, для них корисна, так? Але ж вона теж бавиться з їхніми нейромедіаторами. І не знати, коли зірветься один з ланцюжків їхнього спокою, тому що вони так отримують своє якесь заспокоєння, якийсь свій релакс. Але організм не дурний, він все буде балансувати. Тобто це гра проти. Тому по алкоголю, будь ласка, якщо ви будете його вживати, не вживайте, коли ви тренуєтесь. Так, дивимось далі. Занотуйте, будь ласка, запитаннячко, може в когось ще якісь є. Так. Може в когось ще якісь є запитання. Яку тему я ще хотів підняти? Добре, багато людей кажуть, ну дивись, я відмовився від цукру. Відмовився від цукру. От запитання. Ростик, я відмовився від цукру. Вже 2 роки не їм цукру, але я далі жирний або жирна. Я росту, я не знаю, що робити. Зрозумійте правильно, цукор, так, це калорійність. Цукор – це швидка абсорбація. Просто проблема в більшості людей, які відмовляються від цукру, вони потрапляють в замкнуте коло. Знаю багато людей, які кажуть, я відмовився від цукру, чай я п'ю просто так, каву п'ю просто так, але коли дивишся, як вони це роблять, вони їдять це солодощами, так? Вони наповнюються якраз
компенсую цей цукор, який вони не дали в каву, солодощами, наприклад, ромашки, цукерки, там, зоряне сяйво і тому подібні, тому що цукор жиром, він набагато смачніший. І люди такі, ну, звісно, просто відмовитись від цукру, тому що сам цукор їсти, попробуйте їсти ложкою цукор, він не буде дуже смачним. Цукор обманює наш мозок, він виділяє максимальну кількість дофаміну, тобто організм каже, вау, їжа, супер, значить ти знайшов її, молодець. Коли вона йде з жиром, тобто коли йде наповнення нашого шлунку, виділяється там такий гормон на стінках шлунку, який дає такий певний сигнал на виділення травневого соку. Тобто для того, щоб було травлення, оцей кислий сочок, який виділяється в нашому шлунку, він виділяється на жир в більшій кількості, тобто велика концентрація його, він не перероблюється там, до речі, не плутайте, будь ласка. Там концентрат якраз от в нашому шлунку, він працює в більшості з білками, так? Але все рівно сигнал виходить, концентрація піднімається, організм починає запускатись, все починає працювати. Цукор швидко абсорбується, в тому якраз та проблемка, тому що, як би не було, навіть в ротовій порожнині, коли ми їмо якусь цукерку, цукор буде швидко абсорбовуватись. Тому наші рецептори ще й відчувають цей смак, ми просто кайфуємо, так? Але проблема тут в іншому, тобто люди реально вірять в те, що вони кинуть їсти цукор, і в них буде постійно класна форма, так? Чи вони будуть там не набирати вагу. І як виходить такий парадокс, що люди набирають цю вагу, наприклад, впродовж року, навіть жодного разу не доторкнувшись до ложки цукру і не давши її в каву. Здавалося би, блін, все просто, вони їдять цукерки. Цукерки теж мають свою калорійність, так? Я б на їхньому місці ще не радів, якби відповідь не знайдена ще на це, так? Давайте знайдемо її разом, будемо шукати і вставляти цю відповідь. Прикол в тому, що ми з вами ще потрапляємо в одну пастку. Наш організм дуже любить клітковину. Він її просто обожнює. І коли, наприклад, ми шукаємо щось солодке, коли ми знаходимо якийсь фрукт, наприклад, ви маєте перед собою овочі і фрукти, так? В більшості наш мозок буде нас спонукати з'їсти фрукт, так? Тому що є солод, тобто ми відчуваємо, як воно солодить в нашому роті, тобто рецептори зачіпає, сік, цей концентрат, клітковина, ми наповнюємось, відчуваємо енергію, добре. Тепер ми беремо навпаки, ставимо овочі, фрукти і ставимо ще якісь, наприклад, мучні вироби. Відповідно, наш мозок буде швидше схильний до того, щоб з'їсти і дати вам більшу нагороду дофаміну, саме за рахунок того, що ви бачите, так? Там ті ж самі цукерки, зоряне сяйво, там ромашки і тому подібні. Це замкнуте коло, воно закривається отак. Ми тоді не хочемо фруктів, ми хочемо, звісно, з'їсти ті солодощі. Але проблема, знову ж таки, коли тестували людей, які бачили цю картину перед собою, і тестували людей, знову ж таки, бачили цю картину перед собою, але вони до того були наповнені клітковиною. Тобто, вони вже були ситі, так? В принципі, їхній шлунок не сигналізував, що немає їжі. Наприклад, він був наповнений. Коли шлунок розтягується, виділяється гормон, я вже не пам'ятаю, не хочу вам брехати, який, він звучить для нашого мозку, типу, все класно, ми наповнені. Мозок, і саме гіпоталамус, він починає звіряти глюкозу. Якщо глюкоза на високому рівні, та, виділяється інсулін для того, щоб її стабілізовувати. Все. Тобто ви, знову ж таки, в гомеостазі. Чому кажуть, перевір цукор там за годину, за півтори після їжі. Оце збалансування проходить в організмі десь впродовж такого часу. І люди, які були до того наповнені їжею, вони не відчували потягу до їжі типу мучного. Вони, навпаки, хотіли щось свіженьке, хотіли щось водянисте, наповнити себе. Тому що великий концентрат, наприклад, клітковини, він буде проходити сухо. І якщо людині, наприклад, взяти щось випити, це вже буде набагато простіше. І мозок починає дивитись натрієвий насос, натрій-калієвий насос, такий баланс лімфатичної системи своєрідний, так, теж фільтрується гіпоталамусом. І ми ловимо кількість, наприклад, натрію в нашому організмі, він фільтрує, каже, так, викликаємо спрагу, виділяються гормони, які продукуються в нирках, вони автоматично абсорбують всю воду, навіть в деяких мірі, коли ми сильно там безводнюємо організм, може скалово висорбовуватися вода, тобто наш організм він дуже себе забезпечує. І виходить, що ми відчуваємо спрагу. І оця спрага буде поглинатись найбільше оцим середнім. Фрукт, так? Фрукт, він буде в нашому випадку як солодощ. Але якщо людина не контролює свій рівень клітковини, якщо вона не бавиться з клітковиною в різних типах, тобто глікемічний індекс, є такий певний індекс, інсуліновий, ви зможете побачити велику кількість продуктів там. І якщо ви будете бавитись, чим менша абсорбація, тим більша клітковина. Більш вона
не абсорбована для нашого організму, так? І коли ви подивитесь на капусту, вона взагалі знаходиться внизу, так? Тож не будете ви їсти постійно капусту. Наприклад, капуста має дуже високий рівень клітковини твердої. Якщо брати, наприклад, яблуко, там більш така в'яла. Ну, тобто, як правильно сказати, дуже м'яка. М'якоть вона швидше абсорбовується, так? Якщо ми візьмемо, наприклад, пограємось клітковиною, дамо нормалізацію клітковини в організмі, в тому числі використовувати, наприклад, зеленолистові, доповнюємо їх в подальшому, в процесі, коли ми будемо вже дивитись на їжу, деякі з учасників клубу, чому вони мені говорять, Ростик, я боюсь їсти читміл, я не хочу, я їм зараз тиждень часу нормальну їжу, я відчуваю себе добре, я сплю класно, я раніше ставав 3 рази, наприклад, та? Поїсти або в туалет, немає значення. Я відчуваю наповнення енергії, я можу більше часу приділяти своїй сім'ї, своїй роботі, я можу більш енергійно дивитись на речі взагалі в житті, які раніше я не бачив, тому що в мене щось забирало енергію. От якраз ці люди, вони бояться, тому що якраз вони з'їдять щось, знову ж таки, на великому концентраті, плюс, ви знаєте, мучні вироби, так, будь-які вироби, вони несуть за собою глютен, те, що ми говорили з вами. Це певний склад амінокислот, який утворює глютен, це такий білок своєрідний. Він дуже клейковий. Ну, хліб, ви знаєте, який він цупкий, такий, ну, можна зробити гульку, я колись бавився в дитинстві, брав хліб, робив такі гульки і потім собі його їв. Свіженький хлібчик був дуже смачний. Зараз потягу їсти хліб немає, оскільки я розумію, що мій стан, який на сьогоднішній день, який я вибудував, якщо я буду їсти зараз солодощі або дам, наприклад, то ж саме печиво або ще якісь мучні вироби, або дам якесь тістечко, мій стан автоматично різко поміняється. Просто я знаю, як можна відчувати себе раніше, от в тому стані, коли ти харчуєшся тиждень, повноцінно з тебе все прораховано. І той стан, коли ти, наприклад, починаєш їсти читміл. В них починає боліти голова, піднімається тиск. Інколи вони кажуть, я просто в шоці, півгодини я максимум покайфував, а далі в мене почались проблеми. Я починаю відчувати дискомфорт. Так я не хочу читмілів, я хочу жити по тому харчуванню, яке ти прописуєш, я хочу наповнюватись тим харчуванням і максимально їсти смачно. Тому що деякі кажуть, добре, я не вірю тобі, Ростик, що твої учасники, вони їдять смачно. Проблема в тому, що багато людей не вірять, що треба і можна їсти смачно і отримувати свій прогрес. Свій прогрес схуднення, наповнення. Є дуже велика така класна лекція в БМ «Бізнес молодості». Він каже, що багаті люди, вони собі дозволяють їсти класні страви, смачні страви. Вони собі дозволяють наповнюватися їжею, оскільки в них ще додаткові є ресурси, з яких вони черпають енергію. Більшості людей, наприклад, згадайте нас, та? Я студентом був, мені не потрібно було ні про що думати, в мене не було ні бізнесу, там, ні сім'ї, не було ніяких моментів щастя. Тобто, щастя було якась екскурсія або піти побухати з пацанами. Та? Ну, тобто, це планувалося. І коли я ще брав і їв собі якусь будь-яку їжу, так? Я старався підняти собі рівень дофаміну, я старався якось хоча б цією булочкою, так, щоб вона там була напічкана тим глютаматом, але щоб я відчув якийсь релакс від того життя. Ну що може бути релаксивне в студента? Так? Одна така своєрідна депресуха, більше нічого мене не наповнювало. Я не знаю, можливо, у мене особливість якась така була. Так? Ну я десь таке відчував. Я зараз себе переношу в цей час, я розумію, наприклад, наскільки змінилась моя їжа на сьогоднішній день. Так? В моєму житті багато не змінилось. Тобто, змінилась країна проживання, була дуже велика кількість стресу. Так, Катерино, збережу, дякую, дякую, збережу трансляцію для вас. Багато чого змінилося, і були моменти, які мені дозволили змінити харчування на рівень вищий. Тобто, я коли зараз їм їжу, наприклад, з пластику, та, називаю її так, в Макдональдсі, я не відчуваю насолоди. Тобто я вже буквально проходжу біля Макдональдсу, можу купити каву, це максимум. Тобто я дивлюсь, люди їдять і думаю, блін, вони їдять за цей от гірочок один, який напичканий оцим глютаматом натрію. Ну я думаю, я не знаю, я краще піду біля океану, постою, подихаю свіжим повітрям, повізуалізую, з'їм собі, наприклад, свій перекус, який мене прописаний по нутриціології. І це якось, знаєте, тобто відчуття задоволення. Я думаю, що в більшості людей, коли нас поглинає рутина, коли реально ми працюємо на роботі, яка нам не подобається, я дуже довго працював теж на такій роботі,
коли вдома в нас не все гаразд, стреси якісь, коли якась запланована подорож може ще й відмінитись. Тобто ми не відчуваємо кайфу від життя, ми хочемо кайфувати від їжі. Тобто, ну, нормально, тому що наш організм виділяє дофамін. Він каже, давай, шукай якусь їжу. Але він виділяє дофамін з надією на те, що ви знайшли якийсь фрукт класний, що ви знайшли щось таке, таке дуже-дуже-дуже-дуже корисне і дуже смачне. Так? Тому що в будь-якому випадку уявіть собі, що ми живемо в лісі. Так? Якщо ми знаходимо якийсь фрукт, це в принципі рідкість. Якщо ми пощупаємо, там, поїмо всю траву, там, чи можливо в рідких випадках ми поїмо якісь там, ну, гриби, тобто вони ж не будуть мати цей смак. І тут ми попадаємо на ягоди, тут ми попадаємо на якісь фрукти. Організм нас винагороджує, стимулює їсти ще. І це нормально. Але в нашому світі ми йдемо в магазин, купуємо якесь печиво, яке максимально сконцентроване на те, щоб нам сподобатись. А яке печиво нам найбільше подобається? Цукор і жир. Це цей концентрат. А коли, наприклад, їжа іншого там гатунку, та, там, коли використовують дуже багато солі, коли використовують глютамат натрію, підсолоджувачі, бавляться з нашими смаками, з нашими рецепторами, тобто роблять гамбургери, хот-доги з кетчупами, з гірчицями, з майонезами. Тобто ми від цього кайфуємо. Але якщо ви помічали, нам потрібно зрозуміти, що це кайф, як в наркомана. Це маленький кайф, він короткостроковий. І інколи варто змінити свій напрямок, щоб подивитися, що не лише в їжі може бути задоволення. Так? Я не можу зрозуміти себе інколи, так? Тому що деколи я кажу, та, я живу, наприклад, в Іспанії, живу поруч з океаном, живу на славу Богу. Тобто мені інколи хочеться йому дуже сильно подякувати, тому що життя було кардинально змінене. Та є зараз коронавірус, знаєте, є різні ситуації, які йдуть на випробування для нас. Але інколи навіть в таких моментах мені важко сконцентруватись на тому, що моя їжа не приносила мені дуже багато задоволення. Типу, якби задоволення має бути зі сторін. Живу я, наприклад, біля гори красивої. Ну, відносно, українські гори дуже красиві. Вид на океан, кораблі, пароми, все там плаває, все так чудово, все так наповнено. Але інколи хочеться якогось лайна поїсти. Ну, в прямому значенні. Тобто, я думаю, так, стоп, що це таке? І я слідкую, чому в мене вилізає бажання поїсти якогось, ну, недоброго, так? У мене бувають дні, тому що учасники клубу сексуальних тіл отримують день тренування і день відпочинку. Тобто програма розділена на такі дві стежинки. І в мене буває таке, що я дуже довго не тренуюсь. От буває, що просто я не маю часу тренуватися, і я харчуюся лише по тренуванню, дню відпочинку. І цей день відпочинку настільки мені входить в рутину, що я, і по-перше, не кайфую від тренувань, і по-друге, я не кайфую від їжі, тому що в тренуваннях, як правило, завищена є калорійність, завищені глікемічний індекс, він там коливається, грається з клітковиною більше. Тобто я там можу взяти більше. Але так, як я не тренуюсь, я харчуюсь по-нижчому. І їжу, яку я роблю, інколи ліньки. Знаєте, от ти вроді хочеш зробити собі супер-мега яєчню сьогодні, от сьогодні твій день, ти хочеш взяти і забахати класну яєчню. І тут потім, ай, в мене ж тут справа є, в мене ще там дуже багато справ. Давай я собі зроблю якусь супер там таку маленьку яєчню, насиплю туди чогось і все. От така нелюбов до себе, вона теж впроваджує, знаєте, такі несмачні їжі. От коли я бачу, учасник мені скидує, деколи там від Ігорка отримую, просто курка і якісь листя накидав, та? Я думаю, блін, чувак, ти реально довго так не протримаєшся. Ігорка, якщо ти будеш дивитися цю трансляцію, повір мені, це правда. Я йому кажу, Ігорко, це важко. Ти будеш на цьому жити, ти хочеш на цьому тримати свою форму, та ти скинув 20 кілограм. Але як ти будеш тримати форму? Тобто, ціль учасників клубу не просто схуднути, а кайфувати в подальшому від цієї їжі. Тому я штрафую, якщо людина не їсть смачно. Спробуйте з'їсти якісь там смаколики в вашому житті, активувати їх, наповнювати з ними. Спробуйте, чемпіони. Та й все, я думаю, що все. Про все розповів, те, що хотів сьогодні підняти. Йду я тоді, все-таки, напевно, зроблю щось смачненьке поїсти. Натисніть, будь ласка, плюсики або сердечка, якщо вам сподобалась трансляція, якщо вас цікавить, щоб було більше таких тем, таких спонтанних трансляцій, я буду знати. Мені потім Інстаграм покаже, скільки лайків зібрала ця трансляція. І це мене буде надихати. Просто можете понатискувати на сердечко, я буду бачити, скільки сердечок ви понатискали.
Якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, ви можете не натискати. До речі, також, коли їм смачно, коли мені їжа дуже класно подобається, я п'ю менше кави. Не знаю, можливо, це для вас буде якийсь сюрприз, можливо, ні. Кава – це теж певний нейромедіатор, який блокує, бавиться з нашим навіть частково серотоніном, уявіть собі. Але молекула не така дуже небезпечна, як алкоголь, тому що вона не проникає. Вона водорозчинна, але не жиророзчинна. Тобто пробити, наприклад, мозговий бар'єр дуже важко, тому концентрат дуже маленький проходить. Десь так. Чемпіони, я вас всіх обнімаю. Дякую за те, що прийшли на трансляцію. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, було максимально цінно. Бачу ваші плюсики, сердечка. Низький уклін. Гарної, класної вам продуктивної середи завтра. Па-па!